19-річна Анастасія Коскова працює операторкою рік. Сьогодні взяла з собою на роботу собаку. Молі 7 місяців. Власниця розповідає про її характер та вподобання. Вона дуже дружелюбна, вона любить спілкування з людьми та тваринами. Буває, іноді виридує, проте їй всього 7 місяців, тому я вважаю, що це ще для її віку нормально. Поки Анастасія збирається на зйомку, Молі відпочиває на дивані в операторській. На знімальний майданчик дівчина собаку не бере. Молі залишається в компанії колег-власниці. Поїхати з нами на таксі. Поїдеш? Поїдеш? Да? Вперед! Режисер Юрій Руденко у дитинстві мріяв стати прикордонником та працювати з собакою. Говорить, акція «Візьми собаку на роботу» – гарна ініціатива. Якщо є де її з ким залишити в процесі роботи, то можна брати, думаю, хомячків, собак, чому ні, рибок, що завгодно, аби створювати позитивну атмосферу в колективі. Тому, думаю, добре. Моллі грається та вивчає незнайому територію. Про акцію Анастасія Коскова дізналася соцмереж. Розповіла, чому вирішила долучитися. Сьогодні на роботу я взяла з собою Молі, так як зазвичай вона сумує, коли ми уходимо всі працювати. Та я вирішила виправити цю ситуацію, познайомити її зі своєю роботою, так би мовити. Їй подобається, як ви бачите. Спочатку їй було тут незвично, вона роздивлялась, усюди бігала, проте тут дуже дружні люди, тварини, та вона залюбки з ними поспілкувалась, знайшла спільну мову. Також я взяла смаколики з собою, щоб вона не нервувала. Тому добре. Світлана Кльосова, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.